класс. Ну что, готова к кайфу, Драго? Да, да, готова, готова. Тогда погнали. Он сразу показал, что ему можно доверять. Он говорит, не бойся, ты не упадешь. Вот не бойся и все, не расслабься. Кайфуй. И обнять можно, да? Можно, конечно. Нужно даже. Он защитит меня, он мне не даст упасть. И вот такого мужчину я и хочу. Ну поехали! Чому Юрій вирішив змінювати Наташу саме так? Бо вона, як і багато хто, впевнена, що красиве і яскраве життя існує лише десь далеко у телевізорі. А Юрій вирішив довести їй, що всі зміни в наших руках. І робити життя яскравим варто самотужки. Тут і зараз. Це так було круто, це так було просто бомба. Я такий кайф отримала, це просто невероятно. Это просто было, что я была на седьмом небе от счастья.